Вони залишились сам на сам з війною. Ворожі обстріли зустрічали в порожніх домівках, без комунікації та вікон, а щоночі молилися. Самотужки вони б ніяк не вибралися. Їхні рятівники – волонтери. Сотні людей з інвалідністю з найгарячіших точок України знайшли тимчасовий спокій у Дніпрі. Їх з-під куль та ракет витягували з палаючих Сєвєродонецька, Лисичанська, Слов'янська, Харкова та інших населених пунктів, які обстрілюють російські окупанти. Люди вижили і хочуть жити у незалежній та квітучій Україні. Історії людей з інвалідністю, які вже готувались до загибелі, а тепер готуються до перемоги далі. 90 днів її рятували книги про кохання. Щовечора під каганцем і під обстрілами Ніна Семенівна читала у ванні історії з хеппі-ендом. Іншого не могла робити. Велику війну, що прийшла до Сєвєродонецька, жінка зустріла сам на сам. Тікати подалі від неї не могла фізично, не ходить. Вирішила просити допомоги, коли підхопила запалення легень. В нашому домі вже не було ні світла, ні газу, ні води. А то, знаєте ж, погода була яка морозна. Я очень боялась отморозить ноги и сидела с фонариком ночью и умоляла, чтобы он не погас. Я с ним просто разговаривала, накрывалась головой и боялась очень заснуть. Вже третій тиждень Ніна Семенівна у Дніпрі. Її коліжанки – дві жіночки, яких теж врятували з гарячих міст. Всі вони вже встигли потоваришувати і навіть разом побували на манікюрі та в перукарні. Хочеться до сих пор, хоч і на пенсію вже, хоч тепер от ногу поламала в двох містах. Буквально гіпс зняли, через два дні праву сторону паралізувала. А жити-то хочеться, життя продовжується. Здесь все як вдома. Пані Вікторія у 65 каже, хоче залишатись жінкою. Адже життя продовжується. За тиждень у Дніпрі встигла знайти подруг. Ми жінки, і ми хочемо тепла, ми хочемо міра. Найчастіше до Дніпра маломобільних людей привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Серед пасажирів – українці на візочках або зовсім лежачі. Доправити до безпечних місць цих людей, кажуть волонтери, непросто. Доводиться рятувати і під обстрілами. Та попри ризики, вдається зберегти десятки життів. До нас приїздить Укрзалізницею іноді 20-30 маломобільних людей на день до Дніпра, яким нікуди взагалі їхати. Буває, що в них нема родичів, їм нікуди діватись, то ми намагаємося їм допомогти. У Дніпрі бабусі транзитом. Їх тут доглядають, а потім стараються знайти для них тривалішу домівку подалі. Олександр готувався порати у Дніпрі свою маму. 50 днів вони разом прожили під Харковом, у сірій зоні, без можливості виїхати. Потім два тижні ночували в метро. Таке снування знесилило й без того слабку жінку. Мати Олександра померла на півдорозі до Дніпра. Чоловік вирішив доглядати за іншими. Ми утром встали. І до останнього, поки всі люди не полягали, можемо лечі в 2 часа ночі, можемо і в 3 часа ночі лечі. І опять ж утром підйом. Ну хто, якщо не ми, якщо так по суті розібратися? Молодіж є молодіж, ну так, робимо свою роботу. Центр для людей з інвалідністю та похилого віку створили з початку Великої війни. Допомогти стараються усім, хто звертається. У нас зараз пройшло 846 чоловік. Всех отправили, ну, кто-то остался в городе, минимальная часть, остальные в основном уехали за границу, на Западную Украину, на постоянное место жительства. Днями у центрі провели тренінг, як правильно допомагати маломобільним людям. Навчання практичне, зокрема, як витягти людину на візку з потяга. Предположимо, это коридор, либо проход поезда, да? Вот для этого нужно тогда два человека. Один человек становится спереди, второй берет за спинку. Ну, у меня будет тяжело, потому что у меня короткая спинка. И поэтому вы поднимаете, а вы так. Белоснежная постель, внимание. Спрашивают, что вам надо, что вас интересует. Врач приходил. Аллу Іллівну евакуювали з-під Слов'янська. У неї схожа історія з іншими героїнями сюжету. Вдома їй не вистачало людяності. У Дніпрі знайшла. Тепер чекає перемоги України. Я би повзла пішком. Якщо залишиться живою, нас все. Я б домой приїхала, в першу чергу взяла б бутилку шампанського і випила б за побіду. І за наших ребят, які відстояли мир.
Лада Донець, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».